Що ж, друзі, у нас наступний поєдинок після такої невеличкої паузи, яка у нас виникла у сьогоднішньому ігровому дні у Street Football Challenge. Там чотири команди не змогли приїхати до нас на турнір завдяки якимось таким умовам. Ну, а зараз матч між командами Сірого Юнайтед. Можливо, небагато їх сьогодні приїхало, і командою ФК Фенікс. Щодо складу команди, розпочнемо з номінальних, як то кажуть, гостей команди ФК Фенікс у бордових футболках, у чорних шортах вони виступають, ну, будемо казати, бордова форма. І стартовий склад команди номер 3 Усок Юрій, номер 8 Демерлей Богдан, номер 21 Комар Микола і також капітан колективу номер 2 Котляр Олександр. У воротах Башаєв Роман. Башаєв, Котляр зараз обігрує свого суперника. Ананченко на полі. Ось Ананченко, Котляр, Усок та 21 номер Комар Микола у нас на полі. Прошу вибачення, 8 номер Демерлей Богдан, він залишився заміні. Ну, а команда Сірого Юнайтед сьогодні небагато. Всього одна змінка у них є. Номер 8 Роман Залат, номер 7 Записецький Владислав, номер 5 Леонід Розсильний, номер 10 Станіслав Самко, номер 13 Сущенко Богдан, ну і номер 11 Федорченко Сергій, 99 воротар Чучка Олег. Все може бути. Потрібно сьогодні сили зберегти. До речі, додам, що тренер команди ФК Фенікс Войток Максим. М'яч у полі залишається. 21 номер Комар Микола віддавав передачу на партнера, але там не вийшло його зафіксувати. Зараз знову передача. Пас. Самко відіграє на партнерів і там досить засильно дала передачу гравці команди Сірого Юнайтед. Поки що спокійно гра розпочинається. Ну, ми вам озвучили. Ну, а далі. Три хвилини, до речі, пройшло тривого часу. Розігрують Ніколайзен, віддає передачу зараз на партнерів з дальньої дистанції. Димер Богдан намагається пробити. Ну, а по грі, якщо казати, давайте так, ми порозсуджуємо чисто теоретично. Чисто теоретично, якщо порозсуджувати, то ну, мало гравців сьогодні у Сірого Юнайтед, там починають вже підпресинговувати опонентів. Нуль-нуль. Поки що рахунок не відкрито, 4 хвилини зіграно, ну, потрібно спокійно грати. І Жевець Сергій з'явився на майданчику. Зміни проходять, і сьогодні подивимось,
Жевець віддає передачу на партнера, на Ніколайзена. Ніколайзен там у боротьбі. І Чучко на місці. Чучко сьогодні, до речі, на гру приїхав. Дозволяють вести м'яч гравці. Ну, давайте подивимося з вами, що ж все ж таки сьогодні команди будуть показувати нам на полі, виходячи з тих позицій, які вони мають у турнірній таблиці. Чисто теоретично колектив Феніксу у нас зараз знаходиться на другій позиції. В заліковій таблиці, так, дивізіону Gold, і у них є 3 бали. Вони зіграли у нас вже 2 матчі, і одна перемога, одна поразка. Поразка у них від команди Ураган з рахунком 1-4, Фенікс поступився, а виграли вони команду Developex з рахунком 3-1. І, в принципі, такий показник, одна перемога, одна поразка, і сьогодні подивимося, що ж вони покажуть з командою Serial United. Serial United також зіграли 2 гри, але вони на четвертій позиції. Якщо Phoenix на другій, то Serial United на четвертій. Вони програли також один матч і один виграли. Зараз Ніколайзен з дальньої дистанції. Ну, в окопі стоять у нас гравці Serial United у захисті. Вони одразу ж повертаються назад. І одразу ж позаду вони розташовуються таким трикутником. Передача не точна. Ну і якщо казати про Serial United, так, то минулий матч, який був у них, вони також програли Урагану, а виграли вони у команди, яка займає 8-му позицію, це команда UTR з рахунком 3-1. Ну, ось так от. Навіть на мою суб'єктивну думку, якщо ми будемо казати, то сьогодні будуть грати, ну, максимально такі рівні склади, але є один момент, це те, що мало гравців все ж таки у Сіріо приїхало сьогодні. Але є одне але. Але є одне але, це те, що в них є тренер, який сьогодні є на місці. Федорченко. Передача на партнерів. Сіро немає куди віддати передачу. Віддає він на Росильного. Росильний під ліву ногу. Так, це порушення правил. Перший командний фол. У Фенікс. Так, це фол. Ну, перший фол на 8-й хвилині. Підхоплює Самко. Знову Самко з м'ячем, можна набігати, зараз бігти. Віддає діагональну передачу Федорченко. Хотів віддавати на Росильного, Федорченко вибиває цей м'яч. Самко, 2 в 1, знову атака, 2 в 3 навіть. Самко хотів вправо йти, відіграти своїх суперників. І аут вводять команда Фенікс. Башаєв на місці. Шаєв не пропустив. Так, порушення правил фіксує. А Нанченко прокинув свого суперника, і там Федорченко порушив правила. Все ж таки фол. Ще командний фол для команди Serial United. Ананченко віддає передачу.
Зараз досить непогано вийшло. Можна набігати і там підслизнувся. Начебто підслизнувся. У нас Леонід розсильний. Від команди Сіро Юнайтед, це ж постріл небезпечний від Леоніда Розсильного. Все ж таки Леонід може вистрілити і з дальньої дистанції, може вистрілити і... Знову стандарт. Ну, звичайний розіграш такий футзальний. Тепер підбирають все ж таки м'яч гравці Сірого. 2 в 2, атака Федорченко під праву ногу собі мостить. Залишає м'яч на партнерів. З лівої ноги можна стріляти, там... Все ж таки забирають м'яч гравці команди Фенікс, Демирлей. Порушення правил, так? Порушення правил. Сіро Юнайтед, це другий командний фол. Другий командний фол по сигналу. Арбітр показує гравцям. І тепер свисток є, а Нанченко буде пробувати і низом б'є. Досить непогано, збалансовано грають у нас колективи, швидкі перебігання з захисту у атаку, швидкі розіграші, ось зараз там несуться, да, гравці Сіро. Сіро вибрали таку тактику, вони закриваються у захисті. І біжуть у швидкі атаки. Знову передача, удар, Олег Чучка на місці. Олег Чучка сейвить, в принципі, те, що і він повинен робити, як голкіпер колективу, а Нанченко б'є дуже зависоко. Дуже зависоко. Ну, моменти є, стандарти є. Що ще потрібно для того, щоб забивати, в принципі, свої голи? По дієвих особах, якщо казати, колись... Ось, якщо казати по складу колективу ФК «Фенікс», то можна казати наступні речі. Це те, що трохи оновили свій склад гравці. Удар з дальньої дистанції. Буде кутовий, так. Арбітр показує. Выбираем.
Ну що ж, продовжуємо ми зараз поєдинок і між командами Сірвов сильний б'є прямо у стійку. Що ж, це фол. Третє порушення правил для Сірого Юнайтед. Тільки що захисник, 13 номер, порушував правила. Сущенко Богдан на гравці команди Фенікс. Ананченко біжить вперед, Ананченко, але розсильно відіграє. У захисті, до речі, з'явився ще один гравець, Залавський Роман. Залавський з'явився на полі. Там поштовх був чи не був, Самко? Аут, друзі. Залавський на себе бере зараз гру, намагається прострілити. Наче там ледь навіть не порушив правила захисник команди Фенікс Ніколайзен. Ніколайзен прокидує м'яч, там боротьба між двома гравцями команди Самко разом з Жеведем Сергієм. Поштовхалась трохи так по-футбольному, але Ніколайзен можна бити навіть. Там поштовх у спину був чи не був, ні. Не було, і забирає Самко зараз м'яч. Відпасовує він на Залавського. Залавський хотів собі прокидувати. Удар по воротах був, і правильно Башаєв підказує своїм суперникам, треба бути максимально включеними у гру,
моменті можна трошки. Серый, делаем, Бодя, делаем. Давай, давай, сейчас зайдет. Давай. Олежка, Боря, один. Левина. Знову сейф. Тайм-аут. Бре колектив Фенікс. Команда готова вже на полі. Треба підзивати команду Фенікс. Все ж таки вирішили цього моменту. Ось Сіро Юнайтед у захисті стоїть. Пробиває все ж таки Богдан Демерлей. І у нас залишається трохи менше 2 хвилин грати, якщо бути точним, 18 хвилин 20 секунд вже зіграно. Передача Богдан Демерлей разом з Кутляром там пропасовується Федорченко. Чи буде бігти? Від Федорченко вийшов, ні? Ні, не вийшов м'яч від Федорченко. Все ж таки, передача з лівої ноги. Досить непогано зараз хотів Федорченко Сергій перекинути цей м'яч. Ну і Котляр. Котляр розігрує зараз з Демерлеєм. Ось Ананченко. І остання чиста хвилина буде. Ананченко в Бобровці. Залавський його читає. Котляр Олександр. Можна вводити вперед. Котляр, Демерлей. І ось Ананченко під праву ногу собі підлаштовує. Знову момент з моментом. Ну і треба спокійно дограти вже ці 30 секунд можливих. Передачу вперед, там Федорченко п'ятою хотів віддати. П'ятою віддає. Ось передача Чучка. Чучка відіграє. Ну, 15 секунд залишається, Федорченко один на один. З дальньої дистанції пробуває, буде стандарт і 8 секунд. Чистого часу можна розіграти небезпечний стандарт. Да, пробуйте, Влад, да. Вище воріт. Башаєв буде вводити. Вводить на Котляра. Котляр стоїть 3 секунди. Ну, мало часу. Можна вибивати просто вперед.
і переходити. Ну що ж, друзі, у нас другий тайм між колективами Сіро Юнайтед та Фенікс. Рахунок
0-0, не відкрито. Юріусок несеться там позаду, його трохи підштовхнуло його навіть. Самко. Але не видно було цього. Станіслав Самко віде передачу на Леоніда Розсильного. І Леонід Розсильний. Стріляє зараз. Не у ворота. Передача. Гананченко через середину. Чи буде віддавати пас? Іде все ж таки пас на партнера. Який непоганий. Постріл. І, чесно кажучи, зараз м'яч виходить від... Забирає м'яч. Гравець команди Ананченко передачу віддає. Можна зараз атакувати, але Самко перехоплює. Досить спокійно там відтісняє його. Самко стріляє! Друзі! Самко! Станіслав, досить непоганий постріл. Я вам скажу так, що другий воротар команди Фенікс, це у нас Щур Володимир, знову Самко. Ну, саме такий найактивніший гравець. Що ж, ми продовжуємо дивити з вами матч, трошечки технічної паузи. Подивився я, яка статистика взагалі у команд. В принципі, ух, це було небезпечно. Там підслизнувся Самко Станіслав. Це порушення правил для команди Сіро Юнайтед. Перший командний фол у другому таймі. Юріусок, Самко прокидає свого суперника, віддавав на дальню стійку. І там був у нас Федорченко, набігав.
принципі, він міг наздігнати цей м'яч, але ну, не вийшло. Зараз передача не точна. Атакують 3-1 і забиває 7-й номер команди Сіро Юнайтед Запісецький. Владислав, рахунок 1-0 на 27-й хвилині зустрічі. Прилетіло трохи по причинному місцю одному з гравців Сіріо Юнайтед. Ну і продовжується гра. Продовжується гра, Леонід Росильний продовжує грати і знаходиться на майдані. Що ж, продовжується. Утримав по ногах. Утримує Ананченко Юрій жовту карту. Картку, і це порушення правил. 29-й хвилині зустрічі Юрій Ананченко отримує жовту картку, тому що ну, досить небезпечно він зіграв проти Дорченко, і зараз кутовий удар для Сірого. Ну отак от, в п'ятьох почали, потім продовжили. Приїхав ще Залавський до команди Сірого, і в принципі нормально, вони зараз 1-0 ведуть, тому... Це вже цікаво. Сергій Федорченко не отримав. Не зміг влучити по м'ячу для того, щоб забити. Вибиває м'яч, і там тренер. Що ще ні, тут язиками чешуть? Я змінку пройшов, ви мені язиками чешуть. І у нас невеличка пауза, там пошкодження отримав 21 номер, воротар вийшов. Може щось підморозити. Так, локтя отримав 21 номер, це Кумар Микола. Можна продовжувати. Сергій Федорченко віддає м'яч.
Від воріт буде. Ну і Щур Владислав. Знову перепасовується. Котляр йде передачу на там позаду було. Так. Сергій Федорченко полить друге командне порушення для Сіреа Юнайтед. Позаду в п'яту отримав Ананченко. Ананченко ставить м'яч. Буде, напевно, що пробивати. Ну, подивимось. Ананченко низом. Там перехоплення. Передача на Федорченко. Ну, таке враження, що трохи... Котляр. Котляр. Передача вперед. Зараз пас вперед, Ананченко, і виходить Олег Чучка. Продовжується поєдинок у нас, м'яч вилетів на друге поле, але Котляр зараз буде вводити. Котляр водить, Сергій Жевить. Жевить віддає пас на партнера. Ананченко отримав по ногах. Так, жовта картка буде для Леоніда Розсильного. Отримав Ананченко трохи по ногах. Дуже просто і не дуже сильно. Боротьба. Це фол. Леонід Розсильний отримав вже жовту картку. Це третій фол для Сіреа Юнайтед. Щось Ананченко не може продовжити матч. Самко. І дуже гарна передача. Зараз один в один просто вихід. І не забиває. Щур. Володимир просто... засейвив цей момент. Залишається грати 7 хвилин. Три фоли у Сіреа. Передача назад. 13 номер. З дальньої дистанції Щур знову. Спокійно. І це не було порушення. На місці стояли гравці. Самко підхоплює м'яч, Самко може і втулити нормально. Він це і робить, він пробиває з дальньої дистанції. І знову аут буде. Залавський. Де передачу? Намагається Котляр з м'ячем. Котляр відпасовує на Юрія Уска. Юрій Усок. Знову передача. Котляр. Гарний пас. Гарно грає. Команда. Юрій Усок під себе м'яч підробляє. Можна бити. Усок на ногах не тримається, але б'є.
Досить непогано. Богдан перехоплює. Богдан Демерлей. Перехоплення було. Можна навіть забити зараз фінт Зідана. Так. Жовта картка, ні? Розподілення. Для колективу Залавський отримує жовту картку. Юрій Усок відкривається там під ліву ногу. Відкривається все ж таки Демерлей Богдан. Восьмой. Юрій Усок. Ну там намагається розіграти якось гравці команди Фенікс. Олег Чучка вкидання робить досить непогане. Одне, один дотик. Я красиво хотів. 13 номер, Сущенко Богдан. Знову передача. Аби нафулили зараз гравці. Команди Ніколайзен. А це момент. Ніколайзен пробивав. Чучка знову на місці. Самко, можна бігти. Юрій Усок відіграє. Ну, у Голді досить цікавіше грати Феніксу, ніж в Суперлізі, як вони в минулих. Бодя, чуть ніже, Бодя. Ти чуть ніже, Коля, ти вище. Чучка з м'ячем, Чучка. Можна віддавати зараз передачу навіть далі зараз гравцям команди Сіро Юнайтед. Ну і тайм-аут бере Сіро Юнайтед. Чекаємо на відновлення гри. Вот мы с ним просто, да?
Вот когда отдал, вот блок и уже дал. Хорошо? Только блок уйдет. Не, вот это будет, скорее всего, не побежит. Ну, он не побежит, скорее всего. Вот. Так и этот ставь. Нет, Стас отдает. А, да. Да, он просто старый хатик. Вот, не давно, 9 у тебя есть. Теперь задача там, чтобы он пришел, а не разбирать часть. Просто с игроками, Бодя. Зараз на місці Щур, Щур на місці і там знову. Позиція Щур Володимир. Дуже непогано себе зарекомендував у другому таймі, як воротар команди Фенікс. Ніколайзен хотів розгорнути цю атаку. Знову передача вперед на Ярослава Ніколайзена. Знову м'яч вилітає. Тайм-аут бере команда Фенікс. Що ж, друзі, 2 хвилини у нас залишається до кінця першого тайму, другого тайму, до кінця гри, і поки що виграє команда Сіро Юнайтед з рахунком 1-0. Знову передача, Юрій Осоп. П'ятого польового грає цю досить непогано Ананченко хотів придумати цей розіграш моменту. 17 хвилин. Парня, можете отойти? Щоб видно було поляну. Ананченко. І тепер Ананченко намагається пробити, ну, п'ятий польового. Такий захист Сталінграду, оборона Сталінграду, можна сказати. Юрій Осок знову, п'ятий польовий від команди Фенікс, це завжди небезпечно. Юрій Осок ширше віддає на Богдана. Ананченко ширше не віддає, Юрій Осок розігрує. І ось Ананченко вирішує, Демирлея Богдана підключає, Богдан Демирлея знову ширше віддає, можна віддавати, Ніколайзен забиває, все ж таки цей гол, 30 секунд. Це рахунок 1-1. Вимочили п'ятим польовим і забили. Комар Микола забуває. Ближе,
Знову передача Самко, передача Федорченко не забиває. Як так? Як так? 1-1 рахунок, Щур вкидання робить. Знову вкидання. Лише 15 секунд, 15 секунд дограти цей поєдинок. 1-1 вимучили трохи Фенікс. Знову помилка. 8 секунд. Залавський віддає передачу. Записецький віддає на... Буде постріл чи ні? Так. Будемо дивитись. Федорченко буде пробувати. Все. Матч закінчено з рахунком 1-1.